Інформація про скандал з українськими бронетранспортерами заполонила засоби масової інформації. Ірак відмовився приймати українські БТР. Сінгапурське судно, яке вже 3 місяці стоїть у нейтральних водах Перської затоки, відмовилося розвантажувати через наявний у бойових машинах брак. Вирішити конфлікт сьогодні намагаються представники Укрспецекспорту, які вже заявили, що українсько-іракський контракт на суму більш ніж півмільярда доларів виконується у штатному режимі. Це найбільший контракт України на експорт зброї. Згідно з ним, держава повинна поставити Іраку 451 одиницю техніки. Військові експерти з боку України заявляють, що не можуть наразі прокоментувати дане питання через відсутність офіційної заяви Укрспецекспорту.